День територіальної оборони відзначили в Україні цьогоріч вперше. З нагоди свята на Дніпропетровщині провели військові навчання та нагородили найкращих бійців. Серед них – резервісти та військовозобов'язані. Сьогодні наші захисники відмічають своє свято – День бійця територіальної оборони. А тому всі, хто причетний до захисту України, ветерани, просто офіцери запасу, військовослужбовці запасу приїхали для того, щоб відзначити цей день от в такий спосіб. Після урочистого привітання стали до навчання. Спочатку бійці посилили свої теоретичні знання, а потім відпрацювали їх на практиці. Серед напрямів підготовки – тактика, мінна безпека, медична та спецпідготовка. Віж, ти говориш, я віжу. Віжу, віжу. Після цього я командую. Пожалуйста, водитель, вийдіть із машини і положіть руки на капот. Андрій навчає тактики зі штурму. Каже, у такій справі найважливіше – командна робота та увага до деталей. Адже кожна хвилина може стати останньою. Наша точка займається підготовкою до роботи з будівлями. Тому що, ну, це, можна сказати, найскладніша дисципліна. Вона найбільш летальна, тому що деякі будівлі реально, ну, простіше розвалити артилерію, ніж туди лізти. Потрібно їх увагу звертати на деталі, які от загрожують їхньому життю в першу чергу. А потім вже напрацьовувати командну роботу. Вчасно надана меддопомога рятує життя. Про це не з чуток знає Єлизавета. Вона рятувала життя бійців на передовій, а зараз ділиться досвідом з резервістами. Каже, під час порятунку у пригоді можуть стати ремінь, хустка та навіть шнурки. 90% загиблих під час бою – це бійці, які загинули через те, що їм не встигли або не змогли надати допомогу. Більшість вирішується тим, що боєць сам може надати собі допомогу. Такі навчання раз на місяць. У випадку оголошення Україні військового стану чи мобілізації резервісти отримують статус військовослужбовця Збройних сил України та приступають до виконання військових завдань. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».